Поліція, муніципальна варта та ДСНС. Такий спільний десант силовиків відправився контролювати дотримання одеситами карантину. Спільні наряди силовиків будуть працювати в усіх районах міста. Особлива увага зеленим зонам, паркам та узбережжю. Патрульна поліція забезпечує перекриття в'їзду до прибережної зони в місцях Золотий берег, 10-та станція Великого фонтану, Лузанівка та Ланжерон. Інші наряди в складі спільно з муніципальною вартою будуть працювати в Лузанівці в пішому порядку. Також в пішому порядку будуть працювати прибережну смугу по трасі 411 батарею та, звичайно ж, траса здоров'я. Мобільні групи будуть працювати в режимі профілактики, превенції. Основна задача – це довести до кожного громадянина, який не зрозумів з яких-то причин, чому не можна виходити, чому не можна палити. Основна задача – роз'яснювальна. В крайніх випадках то працівники поліції будуть складати протоколи. Громадянам під час карантину заборонені так звані маївки, розпалювати багаття, смажити їжу на мангалах, збиратися групами більше двох, влаштовувати пікніки у зелених зонах та біля моря. Поліція зауважує, що в разі непокори законним вимогам порушники будуть затримані. Спільні патрулі заступили на чергування з 8-ї ранку. Найбільша увага меморіалу 411-ї батареї, трасі здоров'я та узбережжю.